Сьогодні постійною комісією мандатною було розглянуто близько 30 питань, а саме 5 заяв для батьків, які виховують дітей з інвалідністю, які були позитивно підтримані, 20 заяв на лікування людям, одна заява при народженні дитини учасника антитерористичної операції, 2 заяви було відмовлено, так як люди вже отримували дані допомоги. Рекомендовано на розгляд сесії, і я думаю, до кінця місяця люди отримують виплати. Хочу всім щиро подякувати за злагоджену роботу. Всім здоров'я, бережіть себе.